Доброго дня. Привезли з Німеччини музичну систему, яку можна кріпити на стінку. Ось таке кріплення на меблі. І є така опора, просто можна так її ставити. В комплекті йде пульт, дюбеля, кабель AUX. На борту у нас CD-програвач, він не працює. USB-флешку читає, microSD-карту читає і роз'єм AUX. Кабель йде в комплекті і тюнер, радіоприймач. Моделька у нас Q200. CD сам працює, але зламано кріплення ось тут кришки. Тобто вона має нормально відкриватися. І коли ви закриваєте, я так розумію, десь тут вона нажимає кнопку, що кришка закрита. Тобто вона цього не робить. Включається він ось за сам кабель тягнете. І апарат вмикається. Тобто зразу у нас диск. Бачите, пише, що кришка відкрита, хоча вона зараз закрита. І ось тут відламані частинки пластика для нормального закривання-відкривання. Тобто диск рахуємо, що не працює. З флешок читає відміно. По Bluetooth працює відміно. І так само радіо працює. Кнопку моди переключаєте або з пульта режим. Каже про те, що це ДТП взагалі ні про що. Але що він ще? Ексклюзивна подія. Я вас сильно запрошую. Запрошую вас. Все працює, крім CD. Лайк за відеогляд. З вами Фартур. Пока.